Дорогі одесити, щиро вітаю вас зі святом Воскресіння Христова. Віра Господа, надія, добро, любов до ближнього та милосердя – ось вічні цінності, які в усі часи допомагали нам долати життєві труднощі. Вже понад рік українці, об'єднавшись, виборюють єдину на всіх мрію – подолати темряву, яка принесла на нашу землю ворожа агресія. Ми точно знаємо, навіть після найтемнішої ночі настає світанок. А життя завжди перемагає смерть. Я стою біля ікони Каспарівської Божої Матері, покровительки нашого рідного міста та духовної захисниці одеситів. Ця ікона – символ Божої любові та милості, на яку ми уповаємо та в яку свято віримо. Нехай світле свято Воскресіння Господнього зміцнить нашу віру та принесе якнайшвидшу перемогу. Нехай Господь береже всіх нас від негараздів, дарує сили для добрих справ. Мирного українського неба нам усім. Христос воскресе!